Вітаю вас на п'ятому каналі Львів. Новини в студії Валерія Лазарчук і просто зараз про основні події дня. Головна подія дня – набув чинності мовний закон. Єдина державна віднині українська. Вона обов'язкова для органів державної влади і публічних сфер на всій території держави. Публічне приниження чи зневаження української мови буде підставою для притягнення до юридичної відповідальності. За навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах або створення перешкод та обмежень у застосуванні української мови також каратимуть. Крім того, закон зобов'язує посадовців володіти державною мовою та застосовувати її при виконанні службових обов'язків. Мовний закон іще гарячий, а росіяни вже збуджено бігають світами. Будуть обговорювати нашу мову навіть в ООН. Та чи зможе чинна українська влада відстояти рідне слово? Беруть сумніви, зважаючи на позицію президента Зеленського. Єдина надія тепер на сильних представників у парламенті, які зможуть з'явитися після виборів. Пройшло лише 2,5 місяці після зміни центральної влади, а проросійський реванш уже заніс ногу за поріг нашої хати, фундамент якої тяжко зводили 5 років. Знущанням над українською державністю є те, що в день, коли ми святкуємо 29-ту річницю Декларації про незалежність і коли вступив у дію закон про мову, в Раді безпеки ООН будуть розглядати його як загрозу міжнародній безпеці. Це є провал зовнішньої політики України, тому що якщо б український голос звучав сильно, якщо б трималась далі та позиція, яку провадив у світі п'ятий президент України Петро Порошенко, то ніхто не посмів би навіть піднімати ті питання, які відносяться до внутрішньої компетенції України. Однак голос України став не тільки слабким і хрипким. Він поступився російським закликам поговорити про умови капітуляції нашої держави. Стосовно поговорити, то є така фраза, яку приписують багатьом упівцям. Діалог з окупантом може тривати не довше автоматної черги. Це вміли робити під час перших визвольних змагань, це вміли робити під час других визвольних змагань. І це сьогодні вміють робити вояки нашої української армії на Сході. Іншого діалогу не буде. Та щоб не були марними втрати на фронті, українцям 21 липня потрібно захистити державу зсередини. За деякими соціологічними дослідженнями, гарантовано у парламент проходять три сили – пропрезидентська «Слуга народу», проросійська опозиційна платформа «За життя» та проукраїнська «Європейська солідарність», якою буде Верховна Рада залежатиме від кожного з нас. Саме ми зупинили поки що люстрацію, яка закрила двері для поплічників і палачів, які намагалися, що вони хотіли зробити? Вони намагалися пройти до парламенту, війти в коаліцію, війти в уряд і з уряду виконувати вказівки Москви, як підірвати Україну. Хто здатен їх зупинити? Ми з вами. Що для цього потрібно? Наша єдність. А коли ми розсіємо наші голоси на ці малесенькі партії, які мають величезні амбіції, це буде удар в спину українському табору. Це забрати бійців з українського табору, тих, які зможуть зупиняти завтра ворога. І це десятки людей, яких може не бути, якщо голоси будуть розсіяні. Нам не можна відноситись байдуже. 21 липня нас чекають не просто вибори, а великий бій за Україну. 21 числа ми всі йдемо в бій. І кожен з вас отримує один набій. Від вас залежить, чи цей набій ви випустите в ворога, чи собі в голову. Я хочу, щоб 22 числа у нас був шанс захистити, оборонити, врятувати українську державу. А ціна за неї була заплачена надто висока, щоб зараз давати задню і дозволити ворогу взяти реванш. Андрій Сиротяк, «Час новин», 5 канал, Львів. Вибори на Львівщині будуть і будуть чесними. Набрали достатньо спостерігачів. Поліція також божиться, дільниці будуть добре захищені, фальсифікації не допустять. Побачимо, чи це правда уже цієї неділі. Львів'яни масово подались змінювати місце голосування, подекуди навіть черги. Цього разу процедуру змінили. Людям не треба було приносити квитків або доводити, що вони точно будуть в іншому місці. Зараз достатньо просто паспорт і заяву.
Виборчі комісії утворені в Львівській області в чисельності 2134. Це є 70 виборчих комісій, які є на спеціальних виборчих дільницях. От і є решту, це є виборчі комісії на звичайних виборчих дільницях. Дуже активно виборці сьогодні пішли. Зранку в нас було 13 тисяч подано заяв. За 3 години часу в нас збільшилася кількість заяв, поданих заяв на 1500. Тобто відділами ведення реєстру виборців Львівської області, таких відділів є 34, було опрацьовано 1500 заяв протягом 3 годин. Щоб кожен громадянин України міг чесно проголосувати і йому ніхто не заважав та не тиснув, дільниці в регіоні захищатимуть понад 5 тисяч правоохоронців. Місцева влада також пообіцяла докласти всіх зусиль, щоб максимально зручними зробити виборчі дільниці для людей з інвалідністю. Назар Онисько, Олена Кордоба, Час новин, П'ятий канал, Львів. Він працює вже більше тижня. Львівщина під керівництвом нового очільника. Першого ж дня в кріслі голови облдержадміністрації Маркіян Мальський анонсував грандіозні зміни. Плани у нього амбітні та чи буде результат? На черговій нараді з новим керівником області Мальським, як могла, відзвітувала Державна екологічна інспекція Львівської області. Спочатку ознайомили очільника з роботою структури та надали трохи статистики. За перше півріччя цього року на контрольованих водних і земельних об'єктах під час запланованих перевірок виявили понад 900 порушень. Загальна сума штрафів – майже 300 мільйонів гривень. Державні збитки склали 25 мільйонів. У топ-100 забруднювачів України входить Львівводоканал. На підприємство накладені штрафи на суму більше 250 мільйонів. Відкриті судові справи та тривають експертизи. Державною екологічною інспекцією за постановою Кабінету міністрів було взагалі заборонено проведення будь-яких перевірок, тільки екологонебезпечних. Відтак, Державна екологічна інспекція у Львівській області провела практично третину тільки перевірок. Та голову Львівської облдержадміністрації більше цікавлять нелегальні автозаправки та контрабанда на львівській митниці. Цим і планує зараз займатися. Зокрема, він тактовно попросив Євгена Сифонова, що тимчасово керує львівською митницею, забрати так звані вертушки – металеві сітки-обмежувачі з пропускних пунктів і придумати щось нове. Дав відповідне розпорядження протягом тижня і розібратися з ситуацією. Це буде темою наступної апаратної наради, власне, для правоохоронців, щоб вони доповіли, чому ця ситуація продовжується. Ну і куди ж без новітніх технологій? Очільник особисто вболіватиме за якнайшвидшу розробку та створення електронного додатку «Львів Ріджен», аби все управління області було прозоре та як на долоні для всіх. Час покаже, чи буде чим похвалитися Мальському. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, П'ятий канал, Львів. Поліція днями знайшла тіло жінки. Можливо, це та сама, яка днями зникла у Соснівці. Наразі правоохоронці та медичні експерти встановлюють особу загиблої. Чи це справді та сама жінка, яка зникла минулого тижня, ще невідомо. Нагадаю, 51-річна мешканка Соснівки не повернулася ввечері з роботи. Мати жінки одразу повідомила в поліцію. Поліцейські з'ясували, зниклу підвозили двоє чоловіків мотоциклом. Вони мешкають в Сокальському районі. Зараз з ними працюють правоохоронці. Безпечний двір. Львівські поліціянти пішли до дітей розмовляти про небезпеки, які можуть чекати на вулиці. В країні різко виросло число злочинів щодо дітей. На щастя, на Львівщині таких злочинів не густо. У поліції впевнені, треба займатися профілактикою у звичному середовищі для дітей. Це позитивно впливає на дитячу свідомість. Офіцери поліції вказують малим на небезпечні ділянки поруч з домом, розповідають про правила поведінки у дворі, говорять з дітьми про незнайомців. Ми проводимо такі заходи в цілях профілактики різних правопорушень, по правилах дорожнього руху, по темі дитина і незнайомець. Несподівані такі візити на дитячі майданчики, на ігрові майданчики, спортивні майданчики. Там зачасту якраз є діти, їхні батьки. І ми маємо якраз теми і для батьків, і для дітей. Маємо при можливості якісь подаруночки. ДТП з літніми людьми в Дрогобичі. 88-річний чоловік вилетів у відбійник. Його на 2 роки молодша пасажирка
загинула. Чоловіка із забоєм голови відпустили з лікарні. Рятувальники не уточнили, чи потерпілі є подружжям. Поліція тим часом відкрила кримінальне провадження. Знову втоплений. У Моршині водолази знайшли тіло чоловіка. Він днями потонув у місцевому озері Лісне. Шукали його майже добу. З початку сезону більше 40 осіб втонули у водоймах Львівщини. Рятувальники області попереджають відпочивальників не купайтеся у стихійних водоймах, обов'язково дотримуйтеся правил безпеки на воді, не вживайте алкоголь, якщо плануєте купатися. Лише ви відповідаєте за власне життя та здоров'я. Завершився карантин у ЛКП «Лев». Він тривав 2 місяці, захищали і львів'ян, і братів наших менших від небезпечної хвороби – сказу. 11 травня в одному з львівських парків знайшли рекса. Пес був заражений сказом. В ЛКП «Лев» відразу відреагували введенням карантину. Він тримав 2 місяці. За цей час проводили бесіди із власниками кудлатих про важливість вчасної вакцинації. Також намагались знайти власників рекса. На жаль, безуспішно. Можливо, хвору собаку завезли до Львова з Жидачівського району. Карантин припинили, бо загроза минула. І за 2 місяці не було знайдено жодної інфікованої тварини. Переможне свято копаного м'яча. 125-річчя львівського та українського футболу в столиці Галичини відзначили матчем між зірками «Карпат» та збірної України. Хто переміг у товариському, але напруженому двобої – далі у сюжеті. Перший в історії України документально зафіксований футбольний матч відбувся 14 липня 1894 року між командами Львова та Кракова, в якому з рахунком 1-0 перемогли львів'яни. Всі побігли на ворота Кракова, а Володимир Хомицький, який був найменшим, йому було тільки 16 років, трохи лишився позаду. І каже, з-під ніг футболістів там викотився м'яч. А що я буду довго думати? Я як кропнув, і м'яч полетів над головами всіх футболістів і над руками воротаря, і всі закричали гол. Отак почалося футбольне дійство у Львові. На 7-й хвилині забили перший гол. За 125 років, які минули з того часу, і львівські Карпати, і загалом український футбол вписали чимало славних сторінок в свою історію. Аби згадати все та відзначити знаменну подію, ветерани, дехто вже з трудовим мозолем, схрестили ноги на арені Львів. Вже в такому віці, вже там якісь цілі ставити, чисто так, щоб зі своїми знайомими зустрітися і поіграти своє задоволення. Та колишніх футболістів не буває. Окрім задоволення, у підсвідомості кожного все одно було бажання перемогти. Майже весь матч відіграв один з найуспішніших українських тренерів Мирон Маркевич, роздаючи гострі передачі своїм партнерам по національній збірній. Стараюсь стягнутися за ними. Знаєте, коли граєш з молодшими від себе, то стараєшся за ними тягнутися. Так що то, що виходить, що не виходить, це футбол. Є бажання на полі десь розказати комусь, що не туди біжиш? Тому що... Є. Ну, але я зараз не тренер, я як гравець. В першій половині зустрічі, а тайми тривали по 35 хвилин, попри чималу кількість моментів, відзначитися не вдалося нікому. Як посоленим юнам деколи доводилося крутитися в рамці віковим голкіперам команд. І вони виручали, витягуючись в струну під самісіньку стійку. Ну це вже, скажу так, вже не той вік, не ті рухи. Ну, але воно, не скажу так, з руками не пропадає. Рація, що добре. Ну так, що ще є. Збірна України майже весь другий тайм провисіла на воротах зелено-білих. Але як не Богдан Стронцицький з захисниками ставали на заваді, то синьо-жовті марнували шикарні нагоди. А потім в одній із контратак змусили помилитися захист суперника, наслідком чого став курйозний автогол Андрія Донця. Курйозний, не курйозний, значить ми заставили суперника забити цей м'яч і зробили все. Значить правильно група атаки почала високий пресинг і запресингували, і вийшло, вилилося в гол забити. Такий розвиток сценарію зовсім був не до вподоби зіркам збірної України. Вони кинули в атаку всі сили, але часу, щоб відігратися, вже залишалося, кіт наплакав. За кілька заключних хвилин поєдинку вирівняти становище не вдалося. Тож Карпати перемогли з мінімальним рахунком 1-0. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. На цьому в мене все. Вечір продовжить народне ток-шоу, гострі дискусії. Залишайтеся, буде цікаво. Нехай щастить.